Мовляйте слова за мене. Дальше. Вірю, Господи, знаю, що Ти вийшла Син Божий. Скажи всіх спостерігся, де я перший чи перший. Ще вірю, що цей син брати сатіло твої, і цей самотинці на підтримку. Отже, може, спасти мені повинен, вільні мені, свідомі і свідомі. Дозволь мені запритися, що ти це Господи, на свій душі і тіло мого. Амінь. Вечеря привітання Сили Божий, прокатами, чи прекрасним, чи внесені України. Ран та не міські, слух контакти для Бога. Чашу спасення